податкової системи, і вважаємо, що так цікаво ми подали цю тему. Податкова реформа, чи з'явиться середній клас в Україні? Адже багато людей, які вийшли на Майдан, вони вимагали змін. Це були підприємці, були власники бізнесу. І саме ці активні люди, вони вимагають перетворень. Адже це є основа спроможного суспільства. Тож, чи вдасться це Україні, ми сьогодні говоритимемо з нашими шановними експертами. А я передаю слово Наталі Кононенко, вона буде модерувати нашу дискусію. Добрий день. Добрий день, гості, всі, і ті, які за столом, і ті, які в залі. Починаємо нашу роботу. Наш регламент – це 90 хвилин. Ми ще очікуємо першого заступника міністра фінансів Уманського. Я представлю наших гостей. Біля мене сидить Андрій Длигач. Це один з керівників громадської ініціативи, правильно? Перший професійний уряд. Біля Андрія Валерій Пікар, «Нова країна». Я правильно вас представляю, так? Народний депутат від Народного фронту Олександр Кірш, народний депутат від блоку Петра Порошенка Оксана Продан, народний депутат від виборчого об'єднання «Самопоміч» Андрій Журжій, економіст, кандидат політичних наук Ірина Клименко. Алло? А я яких сказала? Ой, вибачте, я просто кандидат політичних наук. Кандидат економічних наук Ірина Клименко і Володимир Добровський, який представляє сьогодні в нашій дискусії кейс. Для мене, як для громадянина і як дослідника, взагалі податкову політику я розглядаю як інструмент соціальної політики, яка реалізується державою. І від того, які стратегії ми покладені в податкову політику, залежить соціальна структура країни, яку ми маємо сьогодні і яку ми хочемо отримати через 5, через 10 років. Тому перед тим, як підійти до питання, які моменти, які орієнтири податкова політика закладає в коаліційній угоді, як це буде стосуватись процесу формування середнього класу в Україні, я би попросила розпочати з такого ретроспективного огляду досвіду наших більш досвідчених колег, які пройшли цей шлях, це країни Центральної та Східної Європи. Я сподіваюся, що по цьому питанню є що сказати кожному з учасників дискусії. Якщо ви не проти, то я першою запрошую до дискусії Ірину Клименко. Якщо можна, Ірина, які кроки зробили уряди країн, які модернізувались всередині 90-х, на початку 21-го століття, країн Центральної та Східної Європи, для того, щоб в цих країнах виник середній клас? Дуже дякую вам за надану можливість. Дійсно, ми от, коли з організаторами говорили про ідею цього заходу, то я запропонувала дати такий стислий огляд того, як податкова система реформувалася у країнах, що міняли свою модель розвитку, відходили від соціалістичної моделі і запроваджували інструменти ринкової економіки. Все почалося десь у середині 80-х років, і фактично на момент, коли Україна започаткувала чи проголосила запровадження ринкової економіки, багато східноєвропейських країн вже реформували свої податкові системи відповідно до законів ринкової економіки. Хоча стартували ми всі майже з одного рівня, і таких от класичних податків у цих країнах також, як і в Україні, не було. Але на початок 90-х у всіх країнах
більшості країн Східної Європи вже була сформована система податків, у якій основними були податок на додану вартість, податок на прибуток юридичних осіб, підприємств, корпорацій, прибутковий податок, податок на доходи фізичних осіб, акцизи, митні збори, збори та платежі на соціальне страхування і податки на майно, власність або нерухомість. І наш поважний модератор сказав, що на податкову систему, власне, потрібно дивитися з точки зору її соціальної функції, але би я хотіла запропонувати вам спочатку подивитися на ті загальнодержавні функції, які виконували податкові системи у країнах, що реформувалися, і взагалі уряди цих країн ставили значно більше для себе завдань, реформуючи податкову систему. Ну, по-перше, тою основною проблемою, з якою зіткнулися уряди, це була проблема пошуку балансу між фіскальною і регулюючою функцією податкової системи. І у багатьох країнах, де запроваджувалися нові податки, спостерігалося зниження рівня податкових надходжень. Тобто у момент переходу скрізь відбувалося падіння доходів держави від збору податків. Ну, звичайно, у різних країнах це відбувалося трохи по-різному, але так чи інакше всі країни шукали той баланс і через декілька років виходили на вже більш-менш стабільний рівень збору податків з діяльності економічних суб'єктів. Власне, так само відбувалося і в Україні. І Україна, так само, як і інші країни, взяла оцю модель цих основних податків і запроваджувала. Десь на початок, напевно, 2000 року більш-менш була вже зрозумілою та податкова система, яка от на сьогоднішній день ми і маємо. Інша проблема, яку вирішували країни, це була проблема гармонізації податкових систем з законодавством Європейського Союзу. Тому що більшість країн Східної Європи, правда, хтось раніше, хтось пізніше ставив собі за мету вступу до Європейського Союзу. Тому ці країни, вже не зважаючи на свої унікальні умови і унікальні економічні системи, мали гармонізувати свої податкові системи з законодавством Європейського Союзу. І особливим видом податків у країнах, коли вони ставили собі за мету розвитку, були податки на малий та середній бізнес. Дійсно, ця група підприємців заслуговувала і отримала належну увагу від урядів країн, що реформували свої податкові системи. Власне, Європейський Союз визнавав, що малий та середній бізнес є основою розвитку країн і розвитку економіки, і основою забезпечення конкурентоспроможності ринкових економік у сучасному світі. І основними інструментами, які східноєвропейські країни використовували в регулюванні податкового законодавства, це, по-перше, було звільнення від обов'язків по сплаті податку на додану вартість малих підприємств, чи можливість вибору бути платником податків, податку на додану вартість, чи не бути. Власне, ми знаємо, що і Україна пішла таким самим шляхом з деякими відмінностями, правда. Податкові пільги запроваджувалися для новостворених малих підприємств. Існували спеціальні податкові режими для малих середніх підприємств, спрощені режими оподаткування, спрощені режими обліку та подачі звітності. І, як правило, малі та середні підприємства мали можливість пільгового режиму амортизаційних списань. Це от що стосується... Це що стосується малих та середніх підприємств. Але були й інші проблеми, які вирішувалися під час реформи оподаткування. Країни також повинні були забезпечити належний рівень соціальних зборів, тобто податок чи от збір на
пенсійне страхування, інші види соціального страхування так чи інакше мали бути належними для того, щоб уряди могли фінансувати соціальні зобов'язання в своїх країнах. Ще одною важливою проблемою, яку вирішували уряди, це була мета забезпечення сприятливого інвестиційного клімату, тому що всі країни вони були конкурентами між собою у тому, щоб стати тим місцем, куди прийдуть іноземні інвестиції. Іра, я вибачаюсь, давайте ще хвилину і будемо передавати слово іншим. Добре, я що хотіла ще дійсно на завершення сказати. По-перше, сказати, підсумувати, що у реформуванні податкової системи потрібно враховувати цілу низку проблем розвитку, і які є дуже непростими, і кожна з країн, між іншим, йшла більш-менш своїм шляхом, обираючи те регулювання і ті податкові рівні, які могли стимулювати розвиток цієї країни. І коли ми говоримо про малий бізнес, мені здавалося, що потрібно сфокусувати увагу на формуванні простору розвитку для малого бізнесу. І податки, між іншим, не є єдиним інструментом. Тому що я хотіла би ще сказати про те, що в Європейському Союзі діє Європейська хартія малих підприємств, де, власне, зібрані основні пріоритети у розвитку цього сектору економіки. І навіть, я скажу більше, Українська держава має спеціальний указ президента, який запроваджує таку хартію, як документ, який має регулюватися цей сектор економіки. І, можливо, потрібно також громадськості, яка відстоює інтереси малих та середніх підприємств. Просто звернути також увагу і на ці речі. І важко проти течії плисти, коли завжди знайдеться більш важлива проблема, наприклад, виплата пенсії, чи, наприклад, фінансування інвалідів. І коли держава втрачає зараз податкові надходження, мені здається, що дуже важко піднімати питання про те, що хтось соціальною метою чи з якоюсь іншою має бути отримати якісь додаткові пільги. Мені здається, що краще все ж таки увагу зосереджувати на розширенні простору розвитку. Там і корупція, і скорочення регулюючих різних процедур і так далі. Я передаю слово. Так. Дякую. Якщо можна, я зроблю один авторитарний крок, а потім попрошу вільно приєднуватись до дискусії. Я хочу передати слово Володимиру Дубровському. Отже, Ірина задала такий вектор дискусії по цьому питанню. Це простір для розвитку середнього та малого бізнесу. Це соціальна та податкова функція держави, і це досвід країн, які пройшли шлях по створенню посттоталітарної структури суспільства. Це той шлях, який ще потрібно пройти Україні. Якщо можна, я почну з визначення. Все ж таки, що ми розуміємо під середнім класом? Бо тут є дуже багато різних визначень, і я би сказав, що те, що найбільш актуально для нас, це те, як в Америці говорять, сантехнік Джо. Тобто людина самодостатня, яка має певний свій, те, що називається, human capital, тобто навички, вміння, щось таке. Іноді має ще і свій невеличкий капітал. І це робить її відносно незалежною. Бо людина, яка бідна, яка не має всього цього, вона залежить від свого роботодавця, її легко замінити на будь-кого. Людина, яка багата,
вона є в певною мірою, не всі багаті люди, але багатих людей є певною мірою рабами свого багатства, бо вони для того, щоб його примножувати і примножувати, вони мають знов-таки йти на певні політичні компроміси і все інше. І середній клас, він стає саме рушієм перетворень, тому що, з одного боку, це люди, які розуміють, що таке власна гідність, і в них є певні ресурси, які вони можуть вкласти, і інтелектуальні, і матеріальні, вкласти в те, щоб за неї боротися. А з іншого боку, вони мають стимул боротися за можливості, бо ті, хто сьогодні при владі, близькі до влади, вони ці можливості обмежують для, саме для такого середнього класу, бо це для них конкуренти. І саме тому середній клас настільки важливий. В чому проблема нашого середнього класу? В тому, що дуже значна частина наших людей, яких можна було б віднести до середнього класу, свого часу були повністю залежні. Я хочу пригадати таку історію з життя. В 97-му році, коли я працював ще в газеті «День» з Віталієм Княжанським, було таке, я завітав до такої Наталії Кожевіної, яка тоді була видатним діячем захисту бізнесу. Вона і є, але вона зараз трошки іншими речами займається. І там в неї сиділи двоє, ну, мого віку людей, Ксенія і Дмитро Ляпіни. І вони мені, у нас там одразу зайшла розмова про те, а як же нам змінити країну, вони сказали, а треба утворити 3 мільйони людей, які не будуть повсякденно залежати від влади. А як це зробити? А треба зробити спрощене оподаткування, бо сьогодні оці наші сантехніки Джо, ну, на той момент, їх просто перевіряли кожного дня. Бо з них можна було стягнути будь-які хабарі, вони не могли ввести бухгалтерський облік, а це було обов'язком будь-якого підприємця. І дійсно Ксенія і разом з іншими, з Олександрою Кужель, ну, Оксана тоді ще була молода, мабуть, зовсім молода, ну, не таким ще визначним діячем. Але вони таки дійсно зробили цю спрощену систему. І спрощена система стала до певної міри зразком того, як має працювати податкова система. Бо саме на спрощеній системі підприємці вперше отримали можливість сплачувати податки, бути абсолютно чесними перед державою і при цьому вести свій бізнес. А й саме головне в ній було те, що той указ був складений таким чином, щоб унеможливити штрафи. Тобто майже не було за що штрафувати. І дійсно підприємець, який працює на спрощеній системі, він не бачить свого податкового інспектора, він не має з ним бути навіть знайомий. Це так, як має працювати податкова система. Ну, тоді задача ставилася так, що це такий перехідний момент, а ми потім зробимо загальну систему, яка буде працювати на тих самих принципах. На жаль, ну, сьогодні я тут представляю навіть не стільки кейс Україна, бо кейс Україна як організація в цьому участі не бере, а групу анімаційного пакету реформ з податкової реформи. І ми дотепер боремося за те, щоб створити загальну податкову систему на тих самих принципах. Тобто, головний принцип, наскільки я розумію, для того, щоб податкова система була сприятлива для середнього класу, є навіть надання пільг. Бо я підкреслюю, що та спрощена система, яку потім багато лаяли за те, що вона перетворилася на такий офшор, від початку вона утворювалася зовсім не як офшор. Вона утворювалася такий компроміс. Ми будемо більше сплачувати, але з нас не будуть стягувати хабарі. І дійсно надходження від сектору дрібних підприємців зросли в шестеро, коли була запроваджена спрощена система. Ті самі 200 гривень, про які ми зараз говоримо, як про якусь дрібницю, на той момент були вищі за середню зарплату. І насправді це зовсім не була пільга, і вона не мала бути пільгою. Туди була закладена, на жаль, одна помилка, проти якої я тоді ще виступав. Треба було закладати індексацію цього внеску, тоді вона не перетворилася б на такий офшор. Тобто малому бізнесу не потрібний офшор, малому бізнесу не потрібна
пільгова система, в якій він весь час щось винний комусь, там пенсіонерам його можна, йому можуть дорікнути, що він чогось не сплачує. Йому потрібна система абсолютно прозора, проста, яка не потребує від нього додаткових витрат, бо для малого бізнесу ведення бухгалтерського обліку – це занадто обтяжливі витрати. І саме головне, щоб неможливо було довільно штрафувати. Ну, власне кажучи, така ж система, за винятком єдине, що бухгалтерського обліку, потрібна і великому бізнесу. Тому, якщо можна, хвилину. Все, я вже закінчую. Я вже просто приходжу до останнього речення. Тобто, насправді, те, що потрібно для того, щоб утворювався середній клас і в малому бізнесі, і як кваліфікованих працівників, які працюють в середньому і великому бізнесі, шлях один – це утворювати таку податкову систему, яка має ті ж риси, що і спрощена. Ну, якщо можна, одну маленьку ще ремарку. Тобто, для того, щоб людина, яка працювала у великому бізнесі, вона себе дійсно відчувала середнім класом, треба, щоб корпоративна культура цього великого бізнесу теж була така, при якій людина може працювати з гідністю. Тобто, не авторитарна, не заснована на якихось тіньових бандитських схемах, конвертах і всьому іншому. І для цього треба, щоб той великий бізнес теж працював у такій системі, бо в іншому разі це вибудовується вертикаль. Якщо чиновник є начальником над бізнесменом, то бізнесмен стає начальником, за принципом «я начальник, ти дурак», для свого підлеглого. Валерій Пікар. Доброго дня. Я спробую трохи загострити. В своїй останній книзі «Витоки політичного порядку» Френсіс Фукуяма, видатний соціолог, політолог світовий, можливо, номер перший в такому рейтингу, проаналізувавши приблизно 5 тисяч років історії державності на цій планеті, дійшов висновку, що криза держави завжди починається з фіскальної кризи. Все починається з того, що податки перестають збиратися. Податки завжди перестають збиратися не тому, що погано працюють податкові інспектори, а тому, що податкова система є невідповідною економічній системі. 5 тисяч років від Китаю до Риму, від старого режиму до Великої Французької революції, до сучасної України, занепад держави починається з занепаду фіскальної системи. На сьогоднішній день наша податкова система, фактично, ну, ми пробуємо її полагодити, і от зараз у коаліційній угоді знову із декілька сторінок дуже правильних пропозицій, як полагодити податкову систему. А насправді це призведе просто до тимчасових якихось балансів, відновлення балансів. А фіскальна криза так само буде продовжуватися, тому що вона не відповідна українській економіці. Що ми маємо? Перше. Податкова система не стимулює економічний розвиток, ані підприємництво, ані інвестування, ані створення нових робочих місць. Натомість вона стимулює корупцію. Вона є надзвичайно складною. За даними 2014 року в рейтингу Doing Business Світового банку, ми знаємо, Україна посідає 164 місце в світі за складністю податково-бухгалтерського обліку. Я не знаю, скільки там країн в світі, здається, 200, але, можливо, просто у 30 країн немає податкового обліку. Тому наше місце майже одне з останніх. За індексом економічної свободи Heritage Foundation Україна посідає 155 місце в світі, вже вийшовши із групи країн із повністю невільною економікою і перейшовши в останню групу країн, яка називається країна з репресованою економікою, де нашими сусідами є Гаїті і Північна Корея. Україна є єдина нормальна країна в тому переліку. Ми на сьогоднішній день прийшли до того, коли ми перерозподіляємо через бюджет 54% валового внутрішнього продукту, що є нормальним для дуже багатих країн, що є на 20% більше, а це означає майже вдвічі більше, ніж, ну, скажімо, півтора рази більше, якщо бути більш точним, ніж собі можуть дозволити країни набагато більш багаті, ніж Україна. Скажімо, для країн Східної Центральної Європи, яких ми сьогодні згадували, 34-37% – це максимум того, що вони собі можуть дозволити перерозподіляти через валовий внутрішній продукт. У нас, нагадаю, 54.
Ми, звичайно, зараз за допомогою прогресивних демократичних політичних сил, які сьогодні отримали перемогу в Верховній Раді на виборах парламентських, змінимо цю систему, полагодимо її. Але, в принципі, це буде тимчасове відновлення балансу. Нам треба повністю її змінити для того, щоб вона стимулювала підприємництво, стимулювала інвестиції, була дуже проста і водночас наповнювала бюджет. Там є декілька розтяжок, дуже важливих, на яких я хотів би зупинитися. Декілька основних суперечностей. Перша суперечність. Нам необхідно це робити дуже швидко, але податкова система швидких рухів не дуже не любить. Вона все любить, щоб було виважено, заздалегідь, за багато місяців до початку звітного періоду. В нас такої можливості немає. І мені здається, що доведеться зараз щось ремонтувати в грудні, щоб вже з 1 січня підприємці почали працювати по-новому. Це неправильно, це заборонено, але чекати не можна, тоді просто не буде підприємців, для яких це буде добре. Друга суперечність. Це суперечність між тим, що у нас є рух до реформування економіки, але Міністерство фінансів, на жаль, якого сьогодні немає, залишається в нас міністерством, яке з точки зору філософії державотворення сьогодні займає в Україні останнє місце в рейтингу нормальності. Воно гальмує всі реформи, які в Україні відбувалися, відбуваються, і буде гальмувати не тому, що там погані працюють чиновники, а тому, що воно так влаштоване, воно так придумане, буде гальмувати в наступного року всі реформи, які будуть відбуватися в Україні. Я зараз поясню, чому. І третя важлива суперечність полягає в тому, що однією з основних проблем податкової системи є величезне навантаження на фонд заробітної платні, а водночас пенсійна реформа, це зачіпає пенсійну реформу, пенсійна реформа є абсолютно окремою сферою. Коли говорять про податкову реформу, пенсійну реформу не чіпають. Там дуже велике навантаження соціальних проблем. І це означає, що такі комплексні реформи, які зачіпають декілька сфер водночас, будуть відкладені, відкладені і відкладені, а значить, будемо мати цю проблему ще багато років. А що на сьогоднішній день є головним? Ми зміна філософії системи. Ми виходимо з того, що у нас є отакі державні витрати, і давайте тепер придумаємо, яким чином покрити ці державні витрати тими податковими надходженнями, які в нас є. Трохи не вистачає? Добре, давайте ми трохи щось збільшимо. Сильно не вистачає? Будемо друкувати гроші. Насправді, якщо дивитися з точки зору економіки, а не з точки зору державних фінансів, пріоритети мають бути навпаки. Подивитися, які рівні податкового навантаження може собі дозволити українська економіка для того, щоб українські підприємства, бодай в одній якійсь галузі, були конкурентоспроможними. Виходячи з цього, подивитися, який рівень державних витрат ми можемо собі дозволити. Я не буду цитувати статтю 5 відомих шанованих економістів, яка була нещодавно в «Київпост», покійного Бендукідзе, Осланда, Калимона, Гаврилишина і Аджемоглу, де наголошується на тому, як саме можна на ці 20 зайвих відсотків зрізати державні витрати. А значить, і оподаткування треба зрізати на ці 20%. Шановна пані Ірина почала з того, що Україна пішла тим самим шляхом, як і країни Центральної і Східної Європи. Я абсолютно згоден тим самим шляхом, але у зворотньому напрямку. Вони пішли шляхом збільшення частки середнього малого бізнесу в країні, хоча б до рівня 60-40, в нас ми пішли шляхом зменшення частки малого середнього бізнесу до рівня не більше, ніж 10%. І виходячи з того, що це не лише фінансова проблема, тому що малий бізнес ніколи не розглядається як джерело податкових надходжень в жодній соціально-економічній системі, а в першу чергу як джерело зайнятості. Ми маємо проблеми з зайнятості, ми маємо соціальні проблеми в дуже багатьох регіонах. Тепер ми маємо на голові проблему, як реінтегрувати Донбас і Крим. І ми цього не зробимо, якщо ми повністю не поміняємо філософію підходу до податкової системи. Дякую. Я так розумію, що ми дуже плавно переходимо до другого питання нашого круглого столу.
будемо вважати, що досвід країн, які більш успішно, ніж Україна на цей момент, пройшли період реформ, в тому числі податкових, ми вже проговорили. Якщо є якісь додатки, то можна це зробити на початку другої панелі. Але давайте все ж таки почнемо нашу розмову про те, як витягувати український бізнес на світ. Причому бізнес і малий, і середній, і великі. Готуючись до цього круглого столу, я просто відкрила передостанній номер «Дзеркала тижня» для того, щоб посилатись на якусь статистику. Там було написано, що 70% заробітної плати в сучасній Україні виплачуються людям, вибачте, в конвертах. І це характерна риса для підприємств будь-якої форми власності. Більш характерно це для малих і середніх підприємств, менш розповсюдження явище для підприємств крупного олігархічного капіталу. Наскільки я розумію, якщо така ситуація існує, то це ж люди роблять не від гарного життя. Є, мабуть, певні обмеження у компаній, які виробляють продукцію в межах українського ринку і, на відміну від олігархів, продають його на внутрішньому ринку. І, мабуть, вони змушені користуватись цими послугами в дужках, які ми називаємо податковими ямами, і від яких ми всі прагнемо якось позбавитись. Коли ми читаємо текст коаліційної угоди, то ми бачимо всі ці прагнення, вони задекларовані, але ми, на жаль, не бачимо термінів реалізації цих кроків, які спрямовані на виведення малого і середнього бізнесу з тіні. Але в інших розділах податкової угоди, які мають відношення до коаліційної угоди, які мають відношення до, наприклад, антикорупційної реформи, там дуже чітко прописані терміни ухвалення відповідних рішень парламентом і урядом. І така непроста ситуація у нас складається, що з одного боку бізнес не розуміє, коли він отримує від влади ті речі, на які він розраховує. З іншого боку, ми всі розуміємо, що влада буде змушена виконувати певні зобов'язання перед своїми донорами і реалізувати антикорупційну реформу. І я думаю, що всі розуміють, що середній, малий бізнес має певне занепокоєння, що головним корупціонером в цій країні за таких обставин може бути визнаний саме цей Пришарок. І тут вже буде не до збільшення його долі в структурі суспільства. Мова йде просто про виживання цієї частини, пасіонарної частини українського суспільства. Я думаю, що обговорення цих питань є сенс починати з представників парламенту, які працювали над цими речами протягом останніх 2-3 тижнів. Давайте будемо дотримуватись гендерної рівності. І першою буде казати Оксана Протин. Дякую дуже. Доброго дня. Насправді я почну з питання, чи з'явиться середній клас. Я перше хочу сказати, що середній клас є. Насправді він є, якби його не було б помаранчевої революції, не було б революції гідності і не було б тієї спрощеної системи, яка насправді сьогодні працює і яку відстояв саме середній клас у 2010 році, коли вийшов на акції протесту в захист податкової спрощеної системи і можливості працювати в некорупційному податковому полі. Тому завдання сьогодні наше, як народних депутатів, як експертів, як взагалі тих, кому не все одно майбутній стан економіки, наше завдання сьогодні – це зберегти те, що сьогодні є, і ту кількість представників середнього класу, і дати можливість для розвитку, реального розвитку і відновлення середнього класу. Тому що сьогодні, на жаль, якщо дивитися статистику, то людей, які можуть себе віднести до середнього класу, значно менше, ніж це було 5 років тому, наприклад.
І завдання сьогодні, я бачу, не в тому, щоб стимулювати. Сьогодні завдання податкової системи в тому, щоб не тиснути і не заважати працювати. Як би ми не хотіли назвати податкову систему як таку, яка повинна стимулювати, повинна давати розвиток, вона створюється будь-якою державою для того, щоб забезпечувати надходження до бюджету і забезпечувати державні видатки, соціальні видатки в тому числі. Але завдання наше сьогодні – це змінити податкову систему для того, щоб вона не заважала розвитку бізнесу, щоб вона не заважала розвитку економіці. І в коаліційній угоді, над якою ми працювали, от з Андрієм останні, ми з Андрієм познайомились, відпрацьовуючи коаліційну угоду, яку всі побачили на минулому тижні, ми все зробили для того, щоб закласти позицію більшості, майбутньої більшості, майбутньої коаліції в парламенті саме з тим, щоб забрати всі можливі механізми тиску, фіскального тиску, в тому числі на бізнес. Що передбачається? Ну, по-перше, я хочу сказати, що те, що там немає строків, це виключно моє особисте недоопрацювання. Вони вже є, ми їх зробили, вони вже погоджені всіма силами, політичними силами. Все, що стосується оподаткування, воно або четвертий квартал 2014 року, або 2015 рік. Тобто все це на вчора ще повинно було би бути. І я хочу декілька слів сказати про напрямок, що є в коаліційній угоді. Це одна частина – це легалізація доходів фізичних осіб, в тому числі заробітних плат. І ми, можливо, вперше в офіційних документах задекларували необхідне зниження фіскального тиску. Я далі не буду говорити, я знаю, хто захоче про це сказати. Але насправді всі політичні сили, які готові підписуватися під коаліційною угодою, а це практично конституційна більшість в майбутньому парламенті, готові сьогодні голосувати і підтримувати зниження, реальне зниження фіскального тиску на доходи фізичних осіб. Наступний напрям, який ми визначили для себе обов'язково в коаліційній угоді, в частині оподаткування, це зберегти існуючу сьогодні спрощену систему. Для нас це дуже важливо, тому що є багато різних позицій. Є позиція про те, що спрощена система начебто механізм для виведення грошей з легального поля, що спрощена система начебто дозволяє комусь щось не сплачувати. Свого часу, в 2010 році, я змогла довести навіть уряду Азарова те, що платники спрощеної системи, якщо особливо говорити про спрощенку з відсоток з оборота, вони до бюджету сплачують сумарно більше, ніж сплачують на загальній системі оподаткування платники загальної групи податків. Тому важливо, щоб спрощенка залишилась як мінімум до того часу, коли, як казав Володимир, загальна система оподаткування стане простою і безкорупційною. Так само один з напрямків податкового розділу – це переорієнтація податкової системи з каральної на допомогу бізнесу, на взаємну відповідальність, на дзеркальну відповідальність між контролюючим органом і платником податку, те, чого ніколи не було, але без чого не з'явиться відповідальність представників держави за виконання закону, так само, як сьогодні існує відповідальність бізнесу. І один з величезних напрямків, який стосується абсолютно всіх податків, які існують в державі, які планується залишити, це ліквідація корупційної складової в адмініструванні податків, які існують, які будуть працювати. В тому числі я з величезною радістю хочу сказати про те, про що знають всі, хто читав коаліційну угоду, тому що на це повинні були звернути увагу всі абсолютно, це відміна спецрахунків. І по відміні спецрахунків ми передбачаємо четвертий квартал 2014 року. Четвертий квартал 2014 року ми матимемо цілий місяць на прийняття закону. І насправді цей законопроект уже готовий. Я сподіваюся, і Андрій, і Олександр Вікторович будуть співавторами того законопроекту. Ми його вже підготували в комітеті, і його можна буде внести практично в перші ж дні роботи Верховної Ради восьмого скликання. Так само, як і законопроект, який стосується відміни спецрахунків по ПДВ, ми маємо цілий набір проєктів, які є готові і по зниженню ставки ЄСВ, і про спрощення адміністрування цілого ряду податків, і по касовим апаратам, і по відповідальності чиновників. Проєкти вже є, нехай ще не всі, але більшість. І завдання сьогодні наше – максимально швидко ці проєкти провести через парламент для того, щоб уже завтра, та, хоча це треба було ще вчора, бізнес зміг реально почати працювати. Завдання податкової системи – це
так, забезпечити надходження до бюджету для виконання державних функцій, але так, щоб це не заважало бізнесу в його роботі. Дякую дуже. Я не можу не запитати. Я дуже добре почула про те, що не буде електронного обігу податкових накладних. Ну, в проєкті коаліційної угоди зафіксовано, да. І це погоджено п'ятьма політичними силами. І ви щойно сказали, що... Не буде електронних податкових накладних? Ні, ну, спецрахунків, так. Да. І ви сказали, що, скоріш за все, цей крок буде зроблено до закінчення 2014 року, так? Скажіть, будь ласка, а ну, чи є розуміння, коли парламентська більшість зможе все ж таки понизити податок на ЄСВ? Ну, стосовно спецрахунків по ПДВ. Коли їх ввели, коли за них проголосував парламент, їх прийняли одночасно з законом про забезпечення фінансування армії. І тоді, коли урядом був внесений цілий блок законопроєктів для забезпечення фінансування армії і на Сході, і взагалі фінансування армії, тоді однією з вимог прем'єра було голосування в тому числі в тому пакеті і з цих спецрахунків. При цьому їхня ініціатива була ввести ці спецрахунки з 1 листопада, ми наполягли на 1 січні. Це одна частина. Інша частина була, було зобов'язання з боку прем'єр-міністра і Міністерства фінансів про те, що до 1 січня ми відрегулюємо і змінимо запропоновану ними систему так, щоб вона могла працювати і не заважала бізнесу, а дійсно працювала виключно з тією метою, яка декларувалася, для боротьби з схемами і з ямами. На сьогоднішній момент був лише один законопроект стосовно спецрахунків по ПДВ, який пропонувався Міністерством фінансів, який абсолютно не вирішував жодної проблеми, яка сьогодні в тим законом, який почне діяти з 1 січня, створені ті проблеми, які створені для бізнесу. І тому єдиним механізмом, який можливий сьогодні є, це відміна цих спецрахунків. Є 5 політичних сил, які готові їх відміняти, і ми всі переконані в тому, що це треба зробити в четвертому кварталі 15-го року. Знову ж таки, в четвертому кварталі 14-го року. Чому? Тому що з 1 січня, якщо не відмінити зараз, то з 1 січня весь бізнес стане. Просто весь бізнес стане. Ми цього не маємо права допустити. Це одна частина. Є інша частина. Без зниження ставки єдиного соціального внеску, без зниження фіскального тиску на заробітну плату, доходи не вийдуть з тіні. Тому що на сьогоднішній момент ці податки і ЄСВ, і податок з доходів фізичних осіб, вони не сплачуються не тому, що люди не хочуть платити. Вони не сплачуються, тому що вони є неконкурентними на ринку товарів і послуг. Тому що ціну формує, насправді, чомусь, не Міністерство фінансів. Ціну формує в усьому світі ринок. І коли ринок визначає одну ціну, наше ЄСВ і ПДФО робить наші товари неконкурентними. І тому бізнес і працівники шукають вихід. Так от, для нас завдання, законопроект про 18% ЄСВ, він є вже готовий, його можна так само голосувати ледь не в четвертому кварталі 2014 року. У нас є ініціативи і по зниженню ПДФО, і в нас є ініціативи по тому, як правильно, які кроки одночасно робити з ЄСВ. Тому я дуже сподіваюся про те, що друга сесія, а це перший квартал, максимум перше півріччя 2015 року, вже будемо мати рішення по зниженню фіскального навантаження, як мінімум зниження ставки єдиного соціального внеску без додаткових умов, які перед цим пропонувалися уже двома урядами підряд. Тобто 15-й рік ми працюємо ще в межах діючої парадігми, так? Я не думаю, що в четвертому кварталі 2014 року ЄСВ може бути знижено. Я сподіваюся на це, але я повинна дивитися на це об'єктивно. Уже перший квартал, другий квартал, у нас є шанс на те, що буде знижено фіскальне навантаження. Дякую. Якщо можна, невеличке роз'яснення. Справа в тому, що питання того, щоб захистити спрощену систему і відстояти її, дуже сильно пов'язане з питанням загальної податкової системи. На сьогоднішній день головне звинувачення проти спрощеної системи в тому, що вона використовується для того, щоб... Що? Ні, ну, що її використовують для того, щоб ухилятися від податку на прибуток
ЄСВ. Ну, дійсно, можна сплатити підприємцю за 5%, нібито при цьому вивести від 18% податку на прибуток і 36% ЄСВ. Тому дійсно є підприємства, які це використовують. Проблема в тому, що треба переробити докорінно податок на прибуток підприємств таким чином, щоб всі види оцього ухилення були просто зведені на нівець, і такого, і через офшори, і через різні інші схеми. У нас є рецепт, як це зробити. І, по-друге, дуже сильно знизити, ну, принаймні, вдвічі знизити податок на заробітну плату, так званий ЄСВ. І при цьому зробити таку схему, щоб той, хто робить внески, знав, що держава з загального бюджету на кожну гривню, яку він вносить, доплачує ще скільки-то. Тоді це буде вигідно, і тоді він буде мати певну зацікавленість в тому, щоб брати участь у цій системі, а не отримувати ці гроші як приватний підприємець, наприклад, чи в конверті, не маючи жодних соціальних гарантій. Тому питання збереження і удосконалення спрощеної системи не можна вирішити раз і назавжди без того, щоб реформувати загальну податкову систему. Якщо можна, я коротенько спробую. Дивіться, ми переконані в тому, що одне з завдань податкової реформи є виведення економіки з тіні. Спілкуючись з підприємцями, ми бачимо, що бізнес дозрів до того, аби платити податки, платити їх в бюджет. Не переживати за те, що кожна влада, яка змінюється, якби, да, вона повертається до старих періодів і піднімає, а що ж ви тут робили? Да? Бізнес каже, ми жили в тій системі, яка була на той момент. І ми переконані, що цієї легалізації не відбудеться, якщо ми з вами не вирішимо питання з навантаженням на фонд заробітної плати. Тому що інколи бізнесу потрібні саме ці ресурси, і вони не можуть. На сьогоднішній день навантаження на фонд заробітної плати більше 60%. І ми маємо це питання розглядати в комплексі. Я, на жаль, не погоджуюсь з тим, що ми маємо дивитися тільки на ЄСВ. Так, ми можемо називати це як завгодно, але ми маємо, пропонуючи ту чи іншу реформу, так, дивитися в комплексі, а яке загальне навантаження на ту заробітну плату відбудеться, на ту заробітну плату, яку ми хочемо підняти з тіні. Тому що в нас свого часу, якщо я не помиляюсь, вже був і ПДФО 13%, так? Але нічого не відбулося, тому що реформа була однобока. 13 ПДФО, але нічого не вирішили з ЄСВ. Тому, коли ми пропонуємо зниження навантаження, ми маємо рахувати. Тому що навіть при ЄСВ 18% це чудовий крок, гарний, важливий для бізнесу. Але ми маємо розуміти, що на ті 2000 гривень, наприклад, які виплачуються в конверті, да, бізнес має додати для того, щоб людина отримала їх, да, але вже офіційно, 18 ЄСВ, 15 ПДФО, 3,6 з заробітної плати платника податків і 1,5 на оборону. І ми отримуємо близько 40-38% навантаження на фонд заробітної плати. І ми маємо бути свідомі, що в цих умовах, да, не весь бізнес зможе стати прозорим. І мені в даному випадку імпонує приклад Грузії, яка після війни, проводячи певні реформи, да, ввела єдину ставку, і фактично 26,6, потім 25, потім 20 протягом року, здається, якщо я не помиляюсь, за рік вони зібрали податків більше, ніж втричі на фонд заробітної плати. Не можна говорити, що в економіку Грузії було залито стільки коштів і що втричі збільшились робочі місця. Ні, цього не було. Саме за рахунок розширення бази. У нас кожен уряд, який приходить до влади, він говорить, так, давайте збільшувати податки. Можливо, ми просто будемо розширювати базу. Можливо, ми будемо піднімати, да, ви кажете, 70% в тіні. Але проблема ще й в тому, що жоден уряд, і ми з вами до кінця не знаємо, скільки реально в тіні. І в цьому, можливо, проблема в тому рішенні, да, яке потрібно прийняти. Тому що якщо рішення буде невірним, то ті політики, які приходять до влади, або той міністр фінансів, прем'єр-міністр, вони бояться втратити ту, да, тому що буде дирка в бюджеті, пробачте мені. Да? Тому ми маємо знайти якесь рішення, яке при кардинальному зниженні навантаження на фонд заробітної плати дозволить бюджету не втратити надходження і розширити цю базу. І оце дуже важливо, чому ми говоримо, що неможливо можливо, там, дійти компромісу або гарного рішення в четвертому кварталі 2014 року. Хоча ми всі відверто цього хочемо і дискутуємо на цю тему, да?
Але ми маємо бути свідомими, що ми не можемо тут помилитися. Це одне з першочергових рішень, на мій погляд, в податковій реформі, тому що це дозволить дійсно легалізувати бізнес. Але воно має бути виваженим для того, щоб воно отримало той результат, спрацювало на той результат, який має відбутися. Маленька ремарка, і потім я запрошу до дискусії Олександра Кірша. Статус ситуації, як для мене, як я її бачу. Я розумію, що коаліція перебуває в пошуку податкового рішення. Це те, про що ви щойно, Андрій, сказали. З іншого боку, я розумію, що декларується курс, який пов'язаний із закриттям податкових ям. З іншого боку, про це сказала Оксана, що є певні об'єктивні підстави, які дають нам розуміння того, що внесення правок в ці закони відбудеться на початку 2015 року. Якщо можна, дайте поради людям, які працюють сьогодні в реальній економіці, як їм пережити 2015 рік в умовах, коли влада з одного боку буде, ну і це правильно, так, перекривати корупційні складові, які існують сьогодні в економіці, з іншого боку, неолігархічний середній та малий бізнес, який виробляє продукцію і продає її на внутрішньому ринку, але платить ті податки, які зафіксовані сьогодні в діючому українському законодавстві, як він буде вживати в межах тих умов, які склалися. Ну, вибачте. Давайте тоді так. Да, я дуже важливу складову в своє питання додам. Я так розумію, що насправді всі розуміють, про що йде мова, але ж суб'єктом ще взаємин бізнесу і держави є фіскальні та силові структури. Вони сьогодні дуже активні, бо друга реформа після реформи освіти, яка запущена, це є антикорупційна реформа. Вибачте, але податкова реформа не запущена. Як прожити бізнесу 2015 рік в умовах запущеної антикорупційної реформи і незапущеної податкової реформи? Скажіть, будь ласка. Я спробую. Дивіться, в нас... Ми весь час забуваємо про принцип стабільності податкового законодавства. І я ще раз хочу наголосити, да, що як, напевно, вижити, да, бізнес, він виживає останні роки, і він знає краще за нас. Да? На жаль, краще за нас знає. На моє переконання, ми маємо не помилитися з тими рішеннями, які ми запропонуємо, і ці рішення мають дати ефект. Тобто, можливо, вони не будуть там сьогоденними, да, а будуть через місяць, да? Але ми не можемо, на моє переконання, дозволити собі змінювати щомісяця правила гри. Тому що коли ми влітку мали, здається, за 2 місяці тричі зміни правил по оподаткуванню ПДФО, да, то яким чином бізнесу, про який ми з вами говоримо, да, в цих умовах працювати, да, і розуміти, в який бік йому рухатись, коли ми його весь час, спочатку йди наліво, потім йди направо. Да? Тому ми маємо запропонувати виважені чіткі кроки, які дозволять далі стабільно прогнозувати, що їм робити. І ще, коли ми говоримо про зменшення ставок і навантаження на фонд заробітної плати, ми маємо не забувати про ще певні кроки, да? Кроки, пов'язані з декларуванням доходів, можливо, да? Певні кроки, пов'язані з зменшенням обігу готівки на ринку, да? Для того, щоб це з свого боку адекватно стимулювало, да? Обілення, легалізацію доходів. Можна я додам? Так, насправді важливе. Ну, перше, про що ми говорили, ми в цьому році плануємо відмінити спецрахунки по ПДВ, і тієї кози, знаєте, як в тому анекдоті, вже не буде. Це важливо з 1 січня, вже діючі норми. Так само я дуже сподіваюся, що новий парламент проголосує все-таки податковий компроміс, який так само передбачений коаліційною угодою, і який знизить активність податкових контролюючих органів, які сьогодні на тому, що раніше бізнес заставляв
перестали працювати в схемах, намагаються заробити. І я сподіваюся, що цей закон все-таки буде прийнятий ще в поточному році. І з 1 січня вже буде діяти податковий компроміс для бізнесу, що захистить від контролюючих корупціонерів. Далі, те, що почне працювати антикорупційне законодавство, частково почне, воно ж не повністю почне працювати з 1 січня, це насправді позитив для бізнесу, тому що найчастіше, на жаль, податковий тиск і тиск контролерів, він несе в собі складову корупційну. І те, що почне працювати антикорупційне законодавство, це не є негативом для бізнесу. Для бізнесу це скоріше позитив. І ще один великий блок, який є і в коаліційній угоді, в різних частинах її, в тому числі в оподаткуванні, і які є в абсолютно розумінні і мене, я впевнена, моїх колег. Контролери працюють так, як їм дозволяє уряд, яким дозволяє більшість. І сьогодні тут є 3 народних депутата майбутнього скликання, які для того частково будуть робити все частину своїх завдань. Я бачу в тому, щоб не дати перевищувати повноваження і перевищувати можливі допущені законом норми податковим контролерам. Насправді, податкові депутатські звернення, от з мого досвіду 2-річного депутатства, вони 50-70% спрацьовують. І коли бізнес досить швидко, коли до нього незаконні якісь міри застосовує контролер, коли бізнес знаходить того депутата, який автоматично шукає керівника того чи іншого податківця, то це на сьогодні в діючому законодавстві зупиняє різні порушення законодавства. Так, це поки що ручний режим, але він працює. І знову ж таки, поки ми будемо міняти законодавство, я впевнена, що ми це зробимо, тому що іншого вибору у держави немає. Не те, що в депутатів немає, у держави немає вибору. Ми повинні дати можливість бізнесу працювати. Ми повинні використовувати всі ті механізми, які є сьогодні. Дякую. Хочу ще звернути увагу на ряд речей, до яких ми дійшли згоди, які, я думаю, можливо, швидко буде реалізувати. Це, по-перше, заборона кримінального переслідування до моменту узгодження податкового зобов'язання. Да? Тобто ті речі, коли на сьогоднішній день ми маємо акт, маємо податкове повідомлення рішення, але зобов'язання не узгоджено, і податково порушує фактично кримінальні справи, да? І шантажує бізнес. Да? Тобто ми маємо встановити, що порушувати кримінальну справу фактично можна тільки після того, як податкове зобов'язання було узгоджене і не сплачено, здається, протягом 10 днів. Тобто немає фактичної сплати, будь ласка, тоді можна говорити про кримінальне переслідування. До того моменту говорити про порушення кримінальних справ не можна. І друга, на мій погляд, важлива річ, це коли бізнес допустився, наприклад, технічної помилки, да, і в результаті якої йому було донараховані податкові зобов'язання. Він фактично визнає ці зобов'язання і, не оскаржуючи податкове повідомлення рішення, йде і сплачує до бюджету. Це не застосування штрафних санкцій, да, тому що фактично не було умисного, скажімо так, діяння по ухиленню. Платник погоджується, да, що мало місце, він іде і сплачує. В даному випадку для нього немає застосовувати штрафні санкції. Добре. Якщо можна, пеня там є. Я дякую вам. Якщо можна, то моє наступне питання буде до пана Олександра. Я уважно слухала вас, вибачте, не вас, а керівника вашої партії в п'ятницю. Арсеній Петрович дуже багато розповідав про те, що його бачення розвитку майбутнього передбачає збільшення соціальної відповідальності великого бізнесу. Це був один з головних постулатів, які Арсеній Петрович казав на цьому ефірі. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми подивитись на податкову частину тексту парламентської коаліції з точки зору того, які меседжі новий парламент надсилає великому бізнесу? Що буде змінено? Я молодий депутат, що навіть не пройшов першу присягу, але багато працював над налогообложенням до цього, практически всю жизнь. И, конечно, то, что нужно, чтобы налоги платили не только по маленькому, но и по большому, это было ясно давно. Странно, почему это сейчас вызывает удивление. Это изначально так следовало. И раз уж мы говорим о налоговой реформе, то, безусловно, она это должна учитывать.
Но есть реформа и есть реформа. Когда мы в мой родной журнал брали корректора, и он проходил испытания, в этих испытаниях было два критерия. Первое – найти как максимум ошибок и их исправить. Второе – добавить как можно меньше своих новых ошибок. Вот второй критерий более важен. Когда мы говорим о реформах, в военное время нужно очень-очень аккуратно. Нельзя экспериментировать на живых. Нельзя экспериментировать на экономике и в мирное время. А в военное время особенно. Обратите внимание, бизнес давно уже не просит снизить ставку. Нет этих разговоров. Это банда Януковича постоянно предлагала, чтобы ничего не делать, снижение ставки, переводя тем самым налоги из легальной сферы в нелегальную. Ну вот собирались НДС снизить с 20 до 17, но чтобы при этом собираемые суммы росли. А как это? Уменьшить налоговую ставку на 3% пункта, а в процентах это на 15%, но чтобы налоговые планы при этом росли и чтобы собирать больше. Ну вот снизили за несколько лет налог на прибыль с 25 до 18. Это не 7%, это 7 процентных пунктов. А в процентах это 7,25, то есть 28%. А налоговый план при этом растет, собирать нужно больше. То есть это перевод налогообложения из легальной сферы в нелегальную, в сферу администрирования. А потом мы удивляемся, такая-сякая налоговая, когда плательщики все равно заплатили, но случайно не туда, налоговая делает так, как ей удобно. А ее поставили в такие условия. Когда законодатель, я говорю о прошлом законодателе, надеюсь, что новый законодатель не будет повторять этих ошибок, говорит, собирайте больше при меньших ставках, и одновременно увлекается налоговой попсой, а втихаря говорит, а соберите больше. Это не налогообложение, это не система налоговая, это какая-то профанация, которую можно считать налоговой системой. Зря пеняют на маленьких. Если бы по-большому платили, как по-маленькому, все было бы у нас в стране хорошо. Все расчеты показывают, на упрощенных предприятиях реальная налоговая нагрузка выше, иногда на порядок, чем на так называемых нормальных предприятиях. Упрощенные предприятия работают без конвертов. У них все просто, им конверты не помогут. Понимаете? А большие, когда им предложили, пожалуйста, до 20 миллионов, переходите на единый налог в пятую или шестую группу, где ставки 5 плюс НДС или 7 без НДС. Сначала говорили 7 или 10, потом сказали 5 плюс НДС или 7 без НДС. Что вы думаете? В течение длительного периода на пятую и шестую группу единого налога перешли из тех, кто получили такое давно ожидаемое правило, двузначное количество по всей стране. 64. А не нужно им единый налог. Они свои проблемы решают дешевле. Для них и 5 или 7% это много. Поэтому не нужно говорить, что единый налог это щель, которую хотят забежать. Вот пригласили, забегайте в нашу щель. Не захотели. Поэтому вот это когда говорят, так полушутя, полусерьезно, что в Украине действует негласный социальный закон, вам офшоры, нам единый налог. Понимаете, вам офшоры, да, через налоги избегают. А единый налог – это не способ налогоизбегания. Это отстаньте от нас, нас не трогайте, и мы за это будем платить на порядок больше, чем платят так называемые нормальные. Но не будем держать штат бухгалтеров, не будем держать, не будем иметь рисков и прочее, прочее. И не нужно их доводить до истерики постоянными угрозами введем РРО, введем РРО, введем РРО. Каждая новая власть это начинает. Введем на ЧПЕН в РРО. Кто не на ЧПЕН, частный предприниматель на едином налоге. Сокращенный ЧПЕН. Но зачем вы их пугаете? Не надо пугать ЧПЕНов. Смотрите, обидятся и уйдут в тень. А оттуда их потом обратно не извлечь. Вот когда в начале Януковича говорили, будет налоговый кодекс без упрощенной системы. Народ убежал. Потом такие упрощенную систему возродили, но те, кто уже убежал, они уже не вернулись. Им уже там хорошо. Они уже знают. Поэтому даже разговоры о том, что введем РРО для ЧПЕН, а что тогда останется упрощенной системы? РРО потребует потихонечку все остальное, и от упрощения ничего не останется. Мы и так вот такие журналы издаем про упрощенную систему. Понимаете? А еще только РРО им не хватало. Поэтому мы говорим о том, что, во-первых, дайте пользы, во-вторых, дайте пожить. В-третьих, не убивайте, ради бога, единый налог, на нем держится не просто система налогообложения, на нем держатся дешевые товары, потому что при едином налоге можно выпускать дешевые товары. На едином налоге держится то, что
доходы реальные, все-таки как-то пытаются догнать рост цен. Потому что в реальной экономике, чтобы заплатить гривню человеку, нужно потратить две. А когда я товар покупаю за гривню, то я гривню и трачу. И получается, мне выгоднее в два раза купить чужое, китайское, или прошлый труд, а не делать свое. И только при единологии равномерная налоговая нагрузка позволяет сделать выгодным приобретение не только прошлого труда и китайского, но и что-то свое делать, чтобы все-таки доходы хотя бы как-то поспевали за ростом цен. Плюс это же социальная функция, это же всеобщая занятость и прочее, прочее, это все тоже нужно иметь в виду. И не единый налог виноват в том, что у нас глупо ЕСВ. А что вы хотите? Придумали ставку 35-37%, придумали при этом, что сверх 21 тысячи ее можно официально не платить, заработал официально миллион, заплатил сверх 21 тысячи все, с остальных 979 не плачу ничего, и все это законно, а потом удивляется, ой, они обналичивают через тех, у кого за 21 тысячу. А чего вы хотели? А чего вы хотели, вводя, что бомж платит больше, чем олигарх? Что сверх 21 тысячи никто не платит, а там 35-37. Или кто думал, все будут платить, побегут в очередь, строятся, платить 35-37. Бомжи в очередь пойдут, в то время как олигархи имеют право не платить. Понимаете, здесь нужно все очень тоненько, очень душевно к этому подходить. И я очень рад, что в коалиционном соглашении, я надеюсь, не будет споров по этому поводу. Коалиционное соглашение – это не игрушки. Сегодня согласились, завтра передумали. Что если в коалиционном соглашении все-таки написали, что не будет НДС счетов, то значит все партии осознали вредность, потенциальную опасность НДС счетов. Это не значит, что в них все плохо. В НДС счетах есть одно огромнейшее преимущество перед всеми остальными. НДС счета позволяют вывести НДС с лица украинской земли, вообще его увести, чтобы народ перестал платить НДС и ушел с НДС на единый налог, раздробившись до того уровня, где можно жить на едином налоге без НДС. Понимаете, но все, не все могут раздробиться. Во-вторых, какая-то странный способ борьбы с НДС через введение НДС счетов. То есть здесь вместе с НДС можно похоронить страну. Мы говорим, вот у нас вот такие налоговые ямы. Все умеем показывать, какие у нас большие налоговые ямы. Чем же мы решили засыпать эту налоговую яму? Честными плательщиками. Мы решили засыпать налоговую яму честными плательщиками, которые реально платят нормальный НДС и которые не виноваты в том, что у других яма. Но прекратится возможность работать именно у нормальных плательщиков. То есть это не способ. И, кстати, сам факт предложения, что такое предложение не просто было проголосовано, но хотя бы даже предложено. Вы понимаете, это уже своего рода диагноз. Когда стране для излечения предлагают такое смертельное лекарство, ох, и запущена же болезнь в таком случае. Если для того, чтобы вылечить, предлагается такая авантюрная, сама по себе убивающая мера, как спирт-счета. Дьявол прячется в мелочах, на самом деле в НДС. Но будем говорить о мелочах, если дадите время. А если не будете, то я ключевое сказал. Александр Михайлович. Александр Викторович, я конкретизирую вопросы. Пожалуйста, вот в коалиционном соглашении там есть пункт, который касается, по-моему, если ничего не перепутала, трансферного налогообложения. Пожалуйста, несколько слов. И еще мы помним, ну, с какими усилиями премьер-министр продавливал рост рентных платежей в 2014 году. Я не нашла рефлексии на эту тему в драфте коалиционного соглашения. Если можно, то помогите разобраться в этом вопросе. От себя могу сказать, что трансферные статьи налогового кодекса явно не для украинского законодательства. Они явно и спешно, бездумно имплементированы из законодательства тех стран, где, скажем, нормальная абсолютно была норма за одну только несдачу отчетности 5%. Ну там это нонсенс, когда не сдают отчетность. А у нас это настолько как бы нормально, что, конечно, такой штраф испугал всех, и все перешли на нормальное. Но самое интересное, ведь трансферное ценообразование имеет две стороны. С одной стороны, обычные цены для тех, кто под него попал. С другой стороны, отсутствие обычных цен для тех, кто под него не попал. Так вот, пока что действует только в первой части. То есть для тех, кто попал, для них такие обычные. А что остальные можно по-человечески, с учетом их маркетинговой политики, вот этого не было. Вот этого не было. То есть или трансферное, если мы идем в Европу, то уже как в Европе, но чтобы достигли трансферного уровня,
значит, как положено, не достигли, то тогда с учетом тех прав, которые дает закон, где сказано, кроме 39 статьи, имеете право продавать почем хотите, и цена договора, и есть обычная цена, но это же налоговики не видят. То есть тут помню, тут не помню, тут вижу, тут не вижу. Где при трансфертном драконовские меры налоговые видят, а где при всех остальных случаях обычная цена, это цена договора, это мы не видим, пока мы не пойдем в суд и не станем там доказывать. Вы понимаете? И вот в такую страну с такими, ну мягко говоря, налоговыми традициями, вы понимаете, здесь только не хватало спецсчетов, да еще и под Новый год, когда из 15 дней на налоговые накладные 9 выходных, а за 6 дней крутились как хотите, когда в стране полно монополистов, которые просто не будут пополнять свои остатки, да и все, и не будут давать налоговые накладные большие дела, и плевали они на своих несчастных покупателей. А как с ними работать, нигде не прописано. И куча других мелких нюансов, которые все это похоронят. Мы же ждали, что будет разработано, ничего не разработано. Гора родила мышь. То есть ничего, здесь просто закон и постановление под него, без конкретного механизма работать. Мы просто узнали, что жалобы больше не дают права на налоговый кредит, жаловаться бессмысленно. Что делать с поставщиком, а вот если он не выписал налоговую накладную, потому что не хочет резервировать средства, а он монополист, совершенно неясно, насыпем соли на хвост. Понимаете? То, что его проверят, уже никто не боится, как говорила Зоя Космодемьянская, всех не перестреляете. И проверка перестала быть наказанием. То есть механизма нет, а страх уже есть. Поэтому, естественно, нужно отменить этот страх. Так, я поняла. Значит, мы перебываем в рамках обсуждения вопроса «Большой капитал», «Коалиционное соглашение», «Рентные платежи» и «Трансферная да, ценообразование». Последовательность желающих отреагировать была следующая. Оксана, Владимир, Андрей. Дякую дуже. Я стосовно трансферного ціноутворення, що ми мали на увазі в проєкті. Перше – це виключення виключень стосовно застосування трансферного ціноутворення, тому що коли голосували цей закон, це було при уряді Азарова, і там цілий ряд є галузей, яких чомусь трансферне ціноутворення не буде стосуватися. Це одна частина нашої складової. І інша частина – це справді здешевлення обліку і контролю за трансферним ціноутворенням саме для платників податків, тому що на сьогоднішній момент є ситуація, коли в тому вигляді, в якому держава вимагає через закон звітності, платник податків її намагається надати, сама держава не може прийняти той обсяг інформації, документів складових. Тому насправді все повинно бути об'єктивне і мати свою ціну. Да? І якщо звітність по трансферному ціноутворенню сьогодні настільки дорога і настільки складна є, то це не є правильно. Тому дві складові. Перше – це трансферне ціноутворення без виключень, і друге – це здешевлення обліку, який необхідний для того, щоб дійсно дати можливість державі контролювати правильність визначення тих чи інших параметрів у платників податків. І стосовно рентних платежів, рентні платежі є в коаліційній угоді, вони продовжують ту саму лінію, про яку ви казали, витісняв, чи як ви формулювали, да, свого часу Яценюк. Але вони є в розділі, який стосується енергозабезпечення і енергетичної галузі. Там є мова про рентні платежі і про політику коаліційної угоди в тому напрямку. Дякую. Збільшення чи залишаються на такому рівні, як в 2014 році? Там не встановлені конкретні цифри, там встановлений напрямок, так само, як і в нас. Да? Ми виставляємо напрямки, а вже при прийнятті конкретних законів будемо говорити про те, який плюс-мінус відсоток має бути. Але однозначно, що рентні платежі вони повинні бути у відповідності до того стану і до того, до собівартості тих товарів і до ціни на ринку, міжнародної ціни на ринку, до того чи іншого. Дякую. Дякую. Володимир. Спасибо. Я хотел сказать, что позиция группы РПР в отношении трансферного ценообразования, Украина не готова к таким сложным инструментам. У нас почему хорошо работает упрощенное налогообложение? Именно потому, что оно упрощенное. В наших условиях, как и в условиях очень многих других стран, вот такие сложные вещи, как трансферное ценообразование и вообще налог на прибыль как таковой, на самом деле толком не работают. Поэтому мы взяли опыт таких стран, как Мексика, ну, которая сейчас уже от этого отказалась, но только вот в этом году, а много лет имела налог на прибыль с минимальным порогом
в процентах от стоимости основных фондов предприятия. Сейчас такую же практику переняла Индия, например. Украина как раз с точки зрения своей институциональной зрелости сопоставима не с европейскими странами, в которых там работает трансферное ценообразование, и они каким-то образом могут себе позволить иметь такие сложные механизмы, а сопоставима именно с такими странами развивающегося мира. По нашему уровню коррупции, по нашему уровню работы нашей налоговой службы, мы должны по одежке протягивать ножки, иначе мы выглядим как Эллочка-людоедка, которая подражала Вандербильтихе. Помните, был такой персонаж? Вот она делала все, как жена американского миллионера, только была женой советского инженера при этом. Так вот, когда мы пытаемся перенимать такие сложные механизмы, мы выглядим примерно так же. И, соответственно, вот тот механизм, который мы предлагаем, он делает ненужным трансферное ценообразование, он делает ненужным использование офшоров, он делает ненужным злоупотребление упрощенной системой и любые другие схемы, какие бы только не выдумали плательщики. Потому что плательщики всегда выдумывают какую-нибудь схему, которую авторы закона не предусмотрели. Он очень простой. Если ты получил прибыль и ты ее распределил, то есть выплатил дивиденды, да, вот с этих дивидендов ты платишь налог с распределенной прибыли. Если ты ее не распределяешь, а реинвестируешь, то ты или ты ее скрываешь где-то, это уже все равно. Ты просто платишь в размере определенного процента. Вот сейчас мы определяем, как, у нас не закончена еще эта дискуссия, как именно рассчитывать этот налог, но принцип платится от активов, которым владеет предприятие и на которых оно зарабатывает. Вот таким образом крупные предприятия, которые имеют приватизированные фонды, которые имеют большие участки земли и так далее, просто лишаются возможности уклоняться от налогообложения. Вот и все. А вас не смущает то, что это не имеет отношения к реальной прибыли этого предприятия? Оно имеет отношение к реальной прибыли. В какой-то момент предприятие, не заработав прибыль, обязан будет заплатить налог. Да. С каких денег? А сейчас, извините, при нынешней системе, как это выглядит, к нему приходит налоговая, которая совершенно не волнует, заработал он прибыль. С этой проблемой я согласен. Да. Так вот, налог на прибыль, как таковую, он на самом деле имеет два больших недостатка. Первый недостаток. Он... Прибыль – это эфемерная вещь, ей можно манипулировать в одну и в другую сторону. И поэтому, как ни прописывай контроль над затратами, все равно там найдутся лазейки. Если предприятие заинтересовано показывать прибыль, как фирма Enron, например, которая свою прибыль завышала, тогда оно будет ее показывать. Если оно не заинтересовано ее показывать, оно будет ее укрывать. И второй недостаток в том, что как раз получается, что поступления очень нестабильны. А у нас огромная часть бюджетных затрат – это фиксированные затраты, неснижаемые, защищенные, которые, оказывается, не из чего платить, как только в стране снижается производство. И поэтому лучше иметь стабильный налог. Смысл его в том, что если мы посмотрим на нормальное предприятие, ну, нормальное, я имею в виду, коммерческое, то смысл существования, владения этими активами в том, что они приносят прибыль. Если они не приносят прибыль, то возникает вопрос, почему оно их не продает. Если это предприятие советское, где сидит красный директор, который не продает принципиально, потому что он не понимает, как это можно продать завод, извините, пусть продает. Если это предприятие коммерческое, то если оно регулярно не получает прибыль, там есть механизмы по переносу, скажем, один убыточный год можно перенести на следующий, но если оно регулярно не получает прибыль от своих активов, то возникает закономерное подозрение, что на самом деле оно эту прибыль скрывает. Вот и все. На самом деле ставка налога предусматривается в размере там, 1.5% примерно, и это намного меньше, чем тот налог, который бы заплатили с той прибыли, которую должны приносить активы в наших условиях. Можно спорить, но мы должны двигаться дальше. Я передаю слово Андрею Длыгачу. Спасибо. У меня очень двойственное такое ощущение от сегодняшней дискуссии. Во-первых, огромную надежду, и сегодня я только укрепился в ней. Спасибо, Андрей, спасибо, Оксана, спасибо, Александр. Мы слышим в ваших словах действительно большую надежду для нас. С другой стороны, ну,
Я думаю, что в сегодняшней дискуссии, вот только я и Валерий, мы представляем бизнес, поскольку мы еще остались с этой стороны, со стороны бизнеса. И, конечно, не ставки волнуют бизнес сейчас. Конечно, волнуют вопросы правила игры, либерализации и дерегуляции в целом экономических реформ в стране. Мы говорим сегодня о среднем классе, и хочу обратить внимание на то, что средний класс у нас все-таки не только малый бизнес, это у нас еще и менеджмент крупного бизнеса со своими аспектами, со своими проблемами. Вот несколько ключевых моментов, на которые хочу обратить внимание. Первое. Невозможно говорить, конечно, о налоговой реформе в отрыве от бюджетной реформы, поскольку один из стопоров – это нежелание платить деньги в ситуацию, когда я, как бизнесмен, абсолютно уверен, что с этими деньгами будет дальше. Что будет возвращать НДС Луганскому патронному заводу сейчас, в нынешних условиях, а не и дальше по тексту. Второе. Бизнес уже привык, вот тот самый бизнес, который, собственно, и формирует средний класс и далее гражданское общество, бизнес уже привык к налогу с оборота 13+3. И сейчас, когда мы говорим о спасении ситуации, о вот тех самых нюансах игре с технологиями учета НДС или со снижением ставки ЕСВ, это все игра по спасению. Заглядывая на несколько лет вперед, опять-таки ориентируясь на грузинский опыт, В чем была прелесть запуска экономики? В том, что грузинские реформаторы договорились о модернизации налоговой системы на многие годы вперед и показали бизнесу вот ту самую перспективу. К сожалению, мы сейчас и в коалиционном соглашении мы говорим о спасении ситуации, но не показываем картинку будущего, не показываем сигнал для повышения инвестиционной привлекательности в стране. Деньги есть в стране? Есть. 100 миллиардов, мы знаем, есть на руках у населения долларов приблизительно, и при этом в стране нет ни фондового рынка, ни механизмов привлечения этих денег в бизнес. Второе, что у нас есть, вернее, чего у нас нет, это кредитов, фондов кредитования малого и среднего бизнеса. Валерия уже упомянула эту цифру, она подтверждается в последнее время, и она падает. Малый и средний бизнес на 2013 год был 10%. Что мы видим сейчас? Мы видим, микробизнес практически сохранил свои позиции, а средний бизнес, мы видим по многим косвенным и прямым показателям, он дохнет в стране. Его практически нет. Многие рынки сократились в 2-3 раза. Мы мониторим постоянно эту ситуацию. Считанные рынки сохранили свои позиции. Так вот, причина, почему это происходит, это, конечно, в первую очередь нежелание и неготовность власти быть открытой по отношению к бизнесу, к бизнес-сообществу. Например, Владимир уже несколько раз упомянул это. Совместно РПР, Нова Краина и порядка 20 других организаций, Большая Четверка и Ассоциация бухгалтеров, аудиторов, уже начиная с... Я не ошибусь, если скажу с апреля, правильно? С апреля, даже с марта месяца работает над налоговой реформой. Мы достигли консенсуса вот этой большой группой, прослойкой профессиональной среды. Андрей, Оксана, Александр, прямая к вам просьба. Включите в работу. Есть наработки, есть группы, готовы все это показывать, готовы действовать вместе. К сожалению, да, Оксана, к сожалению, вот предыдущие усилия. Сейчас мы видим, 18% да, вот видно, да. А с этими самыми с НДС-счетами, ну, это было просто катастрофа, как вот слышало гражданское общество и профессиональный сектор, власть. И я заканчиваю. Мы запустим бизнес, мы запустим малый и средний бизнес еще и тогда, когда экономика у нас перестанет быть экономикой проедания. К сожалению, очень это ярко было видно в 2000-х годах, вплоть до 2014 года. Незначительный рост ВВП у нас тут же конвертировался в проедание, в рост автомобильного рынка, в рост средств накопления и проедания и благ, а не в инвестиции. Создание инвестиционно привлекательного климата, в первую очередь, для внутреннего инвестора, это ключевая задача нынешней приходящей к власти. Это вам наказ от нас. Оксана, спасибо большое. Я хочу поблагодарить сейчас всех присутствующих здесь, пока еще не депутатов, потому что на самом деле большие надежды на то, что проекты, которые необходимо будет принимать, будут наработаны именно в
секторе, в экспертной среде. Вместе с тем я хочу сказать, что я главный экономический эксперт в группе экономических вопросов в РПР. И все, что там готовится, оно все сразу идет в парламент. Вопрос в другом. Дайте нам проекты, готовые законопроекты, которые можно ложить на законодательство. К сожалению, сегодня мы имеем в основном только концепции. А концепцию нельзя принести в парламент. Такая ситуация. Поэтому мы открыты, мы готовы вместе с вами отрабатывать, дорабатывать те или другие концепции, но для того, чтобы, как говорится, приделать им ноги, нужны готовые законопроекты. Это одна часть. Есть вторая часть. Можно сразу маленький комментарий здесь? Пожалуйста, не ждите и не требуйте от бизнеса и от профессиональных сообществ готовых законопроектов. Все-таки давайте договоримся о распределении ролей. Что мы можем сделать? Мы можем подготовить концепции и вместе с вами сделать законопроекты. Но не ждите от нас конкретных, готовых, финализированных законопроектов. Все-таки давайте разделять коллега, себя. Коллеги, не буду с вами спорить. Почему? Потому что НДС считает, это тоже история разных концепций. Очень важно на сегодняшний момент давать не концепцию, а конкретно, как это должно быть? Потому что история НДС-счетов – это концепция, которая была схвачена и использована, нагло использована фискальным органом. Почему? Потому что запятую можно поставить после «казнить» или после «нельзя». И это разные вещи. И умеют этим пользоваться чиновники. А экспертная среда еще не научилась. Поэтому еще раз, мы открыты, мы заинтересованы не меньше вашего в изменении условий, но для этого нам нужны конкретные решения, которые мы с вами будем проводить. Это первая часть. Есть или вторая часть. Или вы формируете все-таки сразу кабинет министров таким образом, чтобы он представлял экспертное сообщество? Кабинет министров необходимо формировать из тех людей, которые будут готовы вносить и голосовать решения, а не концепции. И это очень важно. Это большая разница между теми и другими. Важно готовые решения, а не только советы. Именно, вот это важно. Именно это я и предлагаю. Да, именно это. Я еще раз прошу. Мы работаем, мы всегда были и остаемся открытыми, потому что это мое, да, вот я говорю о себе, вот эта экспертная деятельность, это моя среда, но мне нужны для того, чтобы проводить, и точно так же моим коллегам, нам нужны конкретные решения, которые можно проводить через парламент, это одна часть, и есть другая часть. То, что сегодня стало гораздо меньше малого и среднего бизнеса, это целый ряд, громаднющий ряд вещей, которые на это, к сожалению, повлияли. Это и предыдущие несколько лет власти, которая говорила о том, что у них есть водители, которым забрать надо не только большой, но и малый бизнес. Да? Это и, к сожалению, ситуация, которая была и остается с ситуацией на Востоке. Это отсутствие уменьшения экспорта и так далее. То есть большой бизнес, он же выдавливает малый тоже изнутри. Мы об этом не забываем. Поэтому наша с вами задача – создать условия для развития малого и среднего бизнеса. И на самом деле решение для этого есть. Давайте их вместе отработаем и не будем меряться, кто сделал больше, кто сделал меньше. Депутаты – это проводники позиции и необходимости людей, которые их выбрали. За фактично ми говоримо про те, що депутати готові бути тим локомотивом, який буде через Раду нести всі ті гарні ідеї для ринку, які ми спільно напрацюємо. Я хочу сказать, что мы практически исчерпали время, которое было в нашем распоряжении. Я даю минуту Александру и Владимиру. Давайте, Александр, вы и Владимир, вы. Я хочу объяснить, почему речь идет именно о подготовленных буквах и запятых. В то время, когда мы сделали Альтер-Раду, и там писали именно концептуальные законы в Альтернативной Раде, когда депутаты меня просили, хорошо, мы готовы, давайте примем, но тогда напишите вот по нашим правилам, вот в такой-то пункт неси такие-то изменения. Я на это потратил время, на это ушло полдня, но я это сделал. Это не было сверхогромной работой. И почему это именно я сделал, а не сказал, типа, делайте сами, вам дал идею, скажите спасибо за идею. Понимаете, если бы это сделали они, было бы хуже. То есть до конца должен доводить автор. Иначе одну запятую, один нюанс где-то похоронят, и все. Поэтому я угробил собственные полдня, мне было жутко жалко, но ради того, чтобы оно имело вид действительно окончательного законопроекта, я это сделал, и оно принято не было, но многих напугало, что тоже сыграло свою роль. Маленькое отличие. Александр, мы надеемся, что нынешний состав парламента это уже не враги гражданского общества, а представители, и, соответственно, у нас здесь нет антагонизма. Владимир, пожалуйста. Мне не нужно убеждать
убеждать в том, что нужно выходить на уровень законопроектов, и нашу группу в этом не нужно убеждать. Но проблема в том, что я в этом, так сказать, бизнесе, можно сказать, 17 лет. Написать законопроект любителю на коленке не удастся. Законопроект – это серьезная профессиональная работа. Серьезная профессиональная работа, я прошу прощения, поднимаю неприличную тему, требует серьезной профессиональной оплаты. Поэтому вот меня дико удивляет ситуация, когда в 2005 году я работал на донорские деньги, занимался на самом деле, как выяснилось, ерундой, потому что правительство совершенно не готово было ничего принимать, но почему-то это было оплачено. Сейчас почему-то эти все донорские деньги, которые говорят огромных, они идут куда-то неизвестно куда, но только не на написание законопроектов, которые нам нужны. Да. Я абсолютно согласна с Владимиром касательно всего, о чем он говорит. Я его много лет знаю, и мы во многом и схожи, и вместе идем, и друг другу помогаем. Вот. Но я по поводу написания законопроектов. В 2010 году вот присутствует здесь Эдуард, который участник, организатор налогового Майдана. Люди за свои деньги отстаивали свою упрощенку. Потом предприниматели за свои деньги готовили новую редакцию упрощенки и проводили ее вплоть до парламента. И тогда не было на нашей стороне ни одного народного депутата, то есть мы это делали, непонятно как, но мы это сделали, мы выписали упрощенку, мы ее провели. И сегодня, если говорить о тех законопроектах, которые уже есть готовы, которые наработали, их тоже в очень многих случаях готовили именно эксперты, предприниматели, активисты, которым не все равно. Да, потом могут специалисты их доделать с точки зрения нормативной технологии, но вопрос в другом. То есть, если вы имеете идею, вашу идею никто, кроме вас, не напишет. И касательно оплаты, не оплаты, опять же, уже столько раз новые депутаты поднимали этот вопрос, мне просто не хочется об этом сейчас говорить. Спасибо. Спасибо огромное. Я знаю, что в зале у людей есть вопросы. Коллеги, извините, но это будет после. После. Мы исчерпали лимит. Вот. Да, спасибо огромное всем. Вибачте, я думаю, що тут було багато цікавих речей, якими ви можете скористатись. У нас у вас буде можливість, зараз завершується круглий стіл, і у вас буде час в цьому залі поспілкуватися вже приватно, якщо буде можливість. Будь ласка, це в нас є час, і ви можете це зробити. А я дякую всім учасникам. Я дуже сподіваюся, що за кілька місяців, не забагато, дуже хочу вас побачити в залі, щоб ми підводили підсумки того, що вже зроблено, і говорили не про те, як воно має бути, а як воно вже працює. Це було б дуже добрий меседж і для бізнесу, і для спільноти світової. Дякую всім.